Все, не тяни, бо надорвайся. О, бачиш, нормально. Що, Мелі прийшов в ломбард, купляти телефон і перерву до 7. І що, Мелі, що, будеш чекати? Треба ж телефон купити. Так, десь покультуємося, щось кофія випити. Щоб успокоїти нервішки. А чому саме кофія? Щоб було ще сил на катку зараз ввечері. Понял. Бо завтра на роботу треба зараз катнути по максимуму, щоб на роботі віддихати собі. Давай подивимося, як мужики грузять стульчики. Да? Будемо дивитися, як мужики грузяться. Віддихати. Може, гнуть попадали. Коротше, зараз буде мобілку вибирати. Перевіряти на справність. Барабанна дробь, страшно. Тут Мела йде купляти мобілку. Да, Мел? Що, є? Доброго дня. Можна глянути, будь ласка, телефон? Телефон це вже сьогодні. Вже закрито. Як це купити? Все можна сьогодні? До сьогодні. Магазин працює до 7 години. Та що будеш плакати? До 7. Ну, реально не я. І фото, і відеозйомка у нас заборонені теж. Його не можна знімати, Паш? Будь ласка. Вже його знімаю. Все знімаю. Вже закрита зміна, вже завтра. То добре, я зараз таки ще гляну, які модели. Хлопці, не прикалуйтесь, виключайте свою техніку. Ми не прикалуємося. Хлопці, не прикалуйтесь, виключайте свою техніку. Ми не прикалуємося. Я вам ще раз кажу, виключайте свою техніку. Чого ви кричите? Тому що заборонено фото і відеозйомка. Говоріть, будь ласка, нормально до мене. Я говорю нормально, до вас не доходить нормально. Я клієнт, я підійшов. Законом України я маю право знімати себе і його. Це наше життя, а не ваш магазин я знімаю. Чуєте? Ви знімаєте? Він на приватній території. Він прийшов в ваш магазин, я його знімаю, а не ваш магазин на фоні, як Мели в нього зайшов. Можна як людина говорити, а не кричати як тварина. Ми цивілізовані. Ні, просто я знаю всі правила і не треба кричати. Я теж багато чого. Добре. Ви нас за дітей приймаєте чи що? Новорічний. Що це? Отако собі. Ігор такий. Ігор такий. Десь ти, Міша, таку вцепив, а? Нифига себе голый красавчик. Бачишь, нашел. Нифига себе ты, тип, нигас. Черный, белый. Вот сумма. Ой, зюм. Зюми, кажется, зюми. What you doing, guys? Эй, ты куда рука? Ха-ха, реально. Вот это нига, реально, братан. Братан, нига. Там, короче, мы, короче, в хэнди. Выйдем сейчас. Авто надо, дивіться. Новорічно. Цього знімаю. Я купив черніки на дню. Сіли тут по втралі. По втралі. Булочки з сиром твердим по 4 гривні. Кумпір 15 гривень. У нас картошка така є. І всередині сир. Советую всім, хто буде в Рівному. Можна наїсти за 15 гривень. Здорова тема. А Мелий взяв шарлотку. І молочний шейк. Вже вибрав. Ще булочка з черниці за 4,50 гривень. А мене салат. Салат дорогий, 15 гривень. Їли ми шарлотку, ту-ту-ту-ту, в центрі ми стоїмо. Ось ця пчелка гангста така. Гангста. Скупився в хенді, коротше, що скачі, які тянуться. За 15 гривень нові. Тупо нові, состояння нових. Футболка 15 гривень. Кепка 700 гривень. Коротше, взяв женську майку. Для катки. Але в ній є одна проблема.